Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Прогноз погоди від осіннього синоптика Еда вже готовий. І зараз розкажу, з яких інгредієнтів ця страва буде у четвер, 12 листопада. Смакувати будемо недовго, всього 9 годин 21 хвилину. Саме стільки триває цей день. Бо о 16.04 сонце вже сховається за обрій. Геомагнітна активність невелика, показник 1,2. У Дніпрі температура повітря 1,2 градуси вище нуля. Волого і тому відчувається як нуль. Тиск атмосфери надмірний, зависокий. Він буде триматися ще довго. Вітер східний дуже лінивий і цим нахабно користуються хмари. Вони займуть весь небесний простір від самого ранку. Марганець і Нікополь – південь нашого регіону, трохи більше сонця, трохи більше тепла. Повітря прогріється до 5 градусів, опадів не передбачаю, а хмари залишать сонечку кілька шпаринок. Тож, після 12-ї маємо шанс із ним привітатися особисто. Тиск атмосфери надвисокий, і тут весь тиждень 769 мм ртутного стовпчика. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Похмурий у вас четвер, що й казати. Температура повітря від 1 до 3 градусів тепла. Кволий західний вітер, густі хмари і високий атмосферний тиск. Жовті води і Кривий Ріг. 12 листопада маєте плюс 2-4 градуси вище нуля. Мінливу хмарність із помітною перевагою саме хмар. Високий тиск і млявий вітерець південно-східного напрямку. На дворі помітно холодніше, тому варто всерйоз думати про створення затишку вдома. У 1993-му це було набагато складніше. Температура повітря була мінус 20. А у 1927-му голову можна було не ламати. Майже 21 градус тепла дозволяв гуляти без зайвого одягу і зекономити на опаленні. Сьогодні ми з вами маємо те, що маємо, але прикмети втішають. Давні синоптики повідомляють, якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за цим і зима прийде. Небо, як ми щойно дізналися, не заплаче, а значить шуби почекають. З вами був Синоптик Ед, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!